Є знижки на Лактіалі. 10% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощад». У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Максим Бахматов – громадський діяч. Минулого тижня домашня улюблениця його мами, пані Али, щелкуша, породи міні-шнауцер, стала жертвою невідомих мисливців на собак, яких ще називають докхантерами. Мама – літня жінка, і, звичайно, в такому віці, коли є собака, вона до неї як до онуки, до дитини. І вона вийшла викинути мусор. І буквально по дорозі до мусорки. Це навіть не лежало, вона сказала, що вона щось з люка злизала. Це щось, що нанесено було спеціально таким шаром липким. За 2 години собаці стало погано, у неї почались судоми. Жінка злякалась, що могло статись, адже щелкуша молода, їй всього 4 роки, а місяць тому вона народила 6 цуценят. Недовго думаючи, Алла викликала таксі і повезла тварину у цілодобову ветклініку. Крапельниця, реанімація, медикаментозний сон. Реально написано, що це отрута. Чим отруїли це все? Все є заключення. На щастя, за кілька днів тварині стало краще. Ветеринари змогли врятувати їй життя. Щоправда, годувати цуценят вона більше не може, бо ж отрута ще є в її організмі. Проте врятувати домашнього улюбленця вдається не завжди. Лише за останній місяць від рук докхантерів у Дніпровському районі столиці померло кілька чотирилапих. Померло 6 собак. Це тільки в цьому місці, в цьому районі. І це якась системна атака якихось докхантерів. Зоо-юристка Марина Суркова каже, рух докхантерів прийшов в Україну за кордону у 2011 році. Вони заїжджали в Україну, шукали тут однодумців і труїли по великих містах, масово труїли безпритульних собак. За кілька років через безкарність та байдужість правоохоронців до злочинів проти тварин рух мисливців на собак розширився. В них є організовані групи, де вони переписуються, де вони обговорюють, як вони це будуть проводити. Найчастіше це відбувається вночі, тому що це дуже боязкі особи. Це не завжди отрута, це інколи бувають медикаменти, які це людський антибіотик, але для тварини він небезпечний. Один із гучних випадків днями стався на Оболоні. Там від рук невідомих постраждало 6 домашніх собак. Про це написала одна з власниць чотирилапого. Кара стала жертвою докхантерів. Вона не підбирає на вулиці. Достатньо було лише понюхати отруту, а потім увизнути ніс. У 8:00 ми прокинулись від судом у нашої здорової та молодої собаки. Симптоми такі ж, як і в собаки Максима – судоми, параліч кінцівок, втрата свідомості. На щастя, зусиллями ветеринарів собаку вдалося врятувати. Проте мисливці на собак досі залишаються непокараними. Минуло 5 днів лікування та 7 днів від приступу. Кара мужньо витримала 25 годин в одному положенні, та вже завтра ми їдемо на УЗД та аналізи. А попереду ще довго тривала реабілітація. Марина застерігає, якщо ви побачили на вулиці отруту, варто зателефонувати у поліцію і зафільмувати усі докази. Натомість Максим разом із мешканцями будинку уже знайшли відео з камер спостережень і будуть притягувати винних до відповідальності. Будемо збирати ці докази і будемо намагатися подати заяву в поліцію, зібрати решту таких заяв і подивимося, що цього вийде. Бо знайти досить важко. Власникам домашніх тварин зооюристка радить під час прогулянки не спускати собаку з повідка та ретельно слідкувати, щоб ваш улюбленець нічого не підбирав із землі. І нагадує, що за жорстоке поводження з тваринами покарання в Україні складає штраф до 9000 гривень або ж позбавлення волі терміном до 8 років.